Говорячи взуття Бартик, ми маємо на увазі комфорт і здоровий розвиток дітей. За цим принципом ми працюємо вже більше 20 років. За цей час ми накопичили величезний досвід і довіру батьків. Ми продовжуємо працювати над тим, щоб цю довіру не втратити. Команда, яка створює взуття, сформована з фахівців, які з максимальною віддачею вивчають потреби для правильного розвитку дитини. В ході проєктування взуття необхідно враховувати ряд захисних та профілактичних аспектів, а саме гнучкість взуття, легкість і підтримку п'яти в правильному положенні. Ми щодня працюємо над тим, щоб взуття максимально відповідало анатомії дитячої стопи. Ми щороку створюємо близько 300 моделей взуття в різній кольоровій гамі. Це авторські проекти, що розроблені разом з експертами різних галузей, щоб запропонувати вам найвисокоякісніші споживчі властивості. При виробництві взуття нашої марки ми використовуємо натуральні матеріали, а також щорічно вдосконалюємо технології і впроваджуємо різні інновації, доступні нам в взуттєвому ринку. Кожен сезон ми піддаємо наше взуття спеціальному тестуванню через незалежні інститути, які підтверджують його високу якість. Ми маємо позитивний висновок Інституту матері і дитини – знак «Здорова стопа». Бартик є великим польським виробником дитячого шкіряного взуття. Ми проєктуємо та купуємо матеріали, виготовляємо і продаємо на польському і закордонних ринках. Спочатку своєї діяльності ми виготовили понад 10 мільйонів пар взуття, а наші продукти можна придбати в будь-якому куточку світу. Бартик – ідея для здорових стоп.